сьогодні у Виноградові відбулася лялькова вистава. Вихованці театру зуміли майстерно відтворити історію народження Ісуса Христа. Театральне дійство присвятили різдвяним святам. Перед глядачами постали цар Ірод, три царі, Марія, Йосип та маленький Ісус. Сьогодні представлений повноцінний двохчастинний вертеп, так як він і йде по-справжньому, по канону. А дітей у нас в даному вертепі група складається з 7 акторів. Ви маєте можливість побачити, що таке вертеп, звідки взагалі театр зародився, і як саме тут, на території Виноградівщини, це відбувається. Театр є родинною справою сім'ї Югасів, тому вони відповідально та творчо підійшли до відтворення вистави. Вертеп – це українське слово, це театр, це початок, це першоджерела. Вікторія Васильівна дослідила 500 років тому назад, як відбувалося в Западній Україні, Румунії, Словакії, Чехії, Польщі, Австрії. Ми склали загальну картину і визначилися, що притаманно нам, Западній Україні, слово «вертеп», і щоб достойно його представити. Декорації та ляльки діти створюють власноруч. Це допомагає їм сповна відчути атмосферу та перевтілитися в свого героя. Ми це все виготовляємо самі, абсолютно, разом з групою дітей, які так само грають цю виставу, тому що дуже важливо, коли ти створюєш образ чи тої ляльки, чи того якогось персонажу, дуже важливо, щоб був залучений сам актор, який це грає, тому що... Взагалі, лялькове мистецтво – це одухотворення. І через те, як вони роблять ці предмети, цих персонажей, цей арт, такий об'єкт, так, який вони потім уживають. Дітлахи з задоволенням беруть участь у виставі та розповідають, що отримують від цього купу задоволення. Ми сьогодні будемо показувати різдвяний вертеп. Я граю роль Ірода, лікаря та дівчини, і волхва. Граю я... ангела і колядника. Щоб отримати якісь емоції, щоб навчитися щось нове, спробувати, щоб знайти себе. Такого роду театральні дійства надзвичайно цікаві як дітям, так і дорослим. Дітки талановиті, вони проявляються в своїх виставах. Розвиваємося ми швидкими темпами, можна так сказати, тому що багато їх є, і відбір, звісно, відбувається кожен раз, тому що це треба любити, цю справу. Вистава справила приємне враження у всіх присутніх, і зал зірвався оваціями для юних артистів.